Складнощі контрнаступу українських сил оборони полягають у відсутності достатньої кількості боєприпасів і систем протиповітряної оборони. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу новин SkyTG24. З нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України. З ним обговоримо, зокрема, ці тези. Доброго ранку, пане Миколо. Доброго ранку. Вітаю, слава Україні. Героям слава, раді вас бачити у нас в ефірі, пане Миколо. Політико із посиланням на власні джерела повідомляє, що в західних партнерів закінчуються запаси озброєнь, які вони можуть надати Україні без власної загрози, без загрози власній безпеці. На вашу думку, до чого це може призвести і чи інтенсивно зараз постачають боєприпаси Україні і чи вистачає цієї інтенсивності з огляду на бойові дії на території України? Під час проведення наступальних операцій така інтенсивність, яка сьогодні відчувається на всіх напрямках фронту, 1250 кілометрів, дійсно боєприпаси недостатні. Я прямо скажу, що бойової практики завжди боєприпасів мало, але коли йдуть активні бої, тим більше ми проводимо і контррозвідувальні великі операції за кордоном, тобто на території Росії, в інших секторах, але саме головне – це фронт, де використовується 99% боєприпасів в режимі онлайн щоденно, це десятки тисяч, а в деякі періоди, можливо, сотні, тому що йдуть контрбатарейна боротьба, йдуть наступи, де треба буквально сходу задіяти тисячі боєприпасів. Тому в даний момент це, як ми називаємо, боєприпаси кров війни. І треба дійсно їх величезну кількість. Попередньо ми зорієнтувалися з американцями, поставка щорічно більше мільйона штук приблизно, і Європейський Союз взяв зобов'язання 1 250 000. Але в даній ситуації це ще недостатньо, тим більше Європейський Союз ще не виконав ці зобов'язання. Ні, дійсно недостатньо зараз і системи виробництв, тим більше запаси, які були, тому що ніхто не розраховував на глобальну війну. Але на сьогоднішній день запущене виробництво боєприпасів декілька заводів США, Канади, відповідно, в ряді європейських країн, і вони вже чітко підтвердили, що 1 200 000 буде точно поставлено. Йде частково з інших країн, спочатку країни НАТО, наприклад, з Австралії, Південної Кореї, ще деякі треті країни, які поставляють країнам-союзникам, а ті поставляють нам або поповнюючи запаси за рахунок інших країн, а нам видають свої, щоб, як вони говорять, не зменшили свої запаси. Але це ще, я підкреслюю, не той рівень, який повинен бути. Треба дійсно на порядок десятки раз збільшити кількість боєприпасів для активних стратегічних наступальних операцій, це буде, так сказати, визначально. Це перша складова, і Зеленський, зрозуміло, це акцентував увагу. І друга складова – це і боєприпаси, і особливо системи протиповітряної оборони для захисту нашої інфраструктури, особливо енергетичної. Зернової сьогодні питання стоїть, що Росія знову відновить нанесення різних видів атак і мінувань, і тому подібне. Нам треба боєприпаси, які або нищити кораблі, або проводити спеціальні операції по окремим напрямкам. Це дійсно додаткові ресурси. І саме головне – це дальнобійна артилерія і ракети, особливо атакам, про які вже неодноразово говоримо. Це те, що також поповнить наш арсенал системно. І я думаю, що найближчі періоди будуть виходи. Американці все-таки нам відпрацювали резерв боєприпасів, касетні боєприпаси, які дають можливість напередок ефективніше вести боротьбу. Наприклад, один снаряд потрібно, умовно, для знищення десятка чоловік, а касетний – півсотні, сотні моїх чоловік. Тобто це альтернатива якраз поставкам боєприпасів, які сьогодні, я ще раз підкреслюю, не зовсім забезпеченими, повною можливості. Тримати оборону, проводити секторальні напрямки – це дійсно достатньо є. Ми тим більше використовуємо економно, високоточно. Тому в даний момент паритет з Росією є, але серед тих паритет, який би колосально перевищував їхні можливості і їх просто-напросто знищував на полі бою. Пане Миколо, а як щодо тих самих снарядів у Росії? А вони ж все-таки готувалися до цієї війни, бо вони її і розпочали? В Російській Федерації, як ми говоримо, накопичений весь арсенал боєприпасів ще Радянського Союзу. Там, я пам'ятаю по нашим розвідданим, конкретно, коли ми проводили операції навіть на території Росії, там сотні величезних складів,
Вони знаходяться прямо під відкритим небом, в лісах, кілометри, ящики з боєприпасами, ракетами, відповідно, снарядами, мінами реактивних систем, відповідно, величезні сотні мільйонів для кулеметів, автоматів, відповідно, і куль, і інших вибухових пристроїв, тим більше для гранатометів. Це все накопичувалося ще Союзом. Давно ще не таке ефективне, можливо, в плані якості. Але більшість з них зараз вони ефективно в режимі онлайн проводять реабілітацію і паралельно задіюють для виробництва. Ну, і ще не достає. Вони заливали нас себе снарядами, ударами. Тепер вже зменшилось явно. Тому вже їхнє ВПК не встигає виробляти швидко. Зрозуміло, ці всі старі снаряди, вони частина, а в деякій мірі до 30% падають на території або Росії, або окупованих територіях, тому що не летять, тобто не спрацьовують, тому вони закупають зараз в Північній Кореї, в Ірані, пам'ятаємо, конвої через Каспій по 350 тисяч за один раз на одному кораблі, і це десятки таких конвоїв. Зараз поставиться Північна Корея. От, але, власне, ВПК вони сьогодні ставить як пріоритет, і тому дійсно це буде велике-велике ще їхнє підґрунтя для забезпечення своїх військ. Тут у нас це якраз справа часу. Наскільки ми з союзниками ефективніше будемо зброєю, високоточною зброєю, потужними боєприпасами, і зрозуміло будемо гнати ворога. Він не встигне тоді сформувати ці великі резерви. Пане Миколо, а наскільки великі снарядні резерви от у Північній Кореї та інших неопосередкованих союзників росіян? Ну, в першу чергу ми говоримо, що Північна Корея снабжалася із Радянського Союзу. Це десятки мільйонів різних типів боєприпасів. Зрозуміло, що вони всі не передадуть, але декілька мільйонів вже є, відповідно, неофіційна інформація, що вже пообіцяли, заключили угоду про передачу. Це якби резерв на декілька місяців для Росії, поки вона ще інші альтернативні варіанти не працює. Ну, зрозуміло, не працює своє виробництво. Тому із Ірана, десь ми передбачаємо за півроку до мільйона штук точно снарядів різних типів поставляють, крім шахедів, крім, відповідно, ракетних систем, які обіцяють. Ну і частково іде з третіх країн, туди, куди вони поставляють самі. Вони тепер викупають, в плані реекспорту називається. Це арабські країни, це африканські країни. Недаром така була активізація контакту з африканськими країнами, з арабськими постійно. Назад викупається і зброя, боєприпаси різних типів, міни, відповідно. Ну і зрозуміло, що літальні апарати там, де дійсно, як Іран, може поставляти, щоб ефективно задіяти їх на полі бою, тому що зараз армія дронів визначається як пріоритет для ведення війни. Ми вже згадували сьогодні про інтерв'ю президента України Володимира Зеленського італійському виданню Sky, і там він також згадував про дані української розвідки, які свідчать про те, що Росія може збільшити кількість ядерних погроз до кінця цього року. А як ви вважаєте, пане Миколо, чи наскільки велика ймовірність застосування такої зброї росіянами, зважаючи на ситуацію на лінії фронту? Ну, ми розуміємо, що Російська Федерація занепокоєна тим, що ми будемо розгортати не тільки тактичні наступальні операції стратегічного рівня, їм треба стримати якраз цей потужний наш натиск. І практично це буде означати не тільки програш на полі бою, а це й падіння режиму, тому в них наступає момент істини. Або вони щось будуть задіювати, або погрожувати, або будуть відповідно програвати, і відповідно режим паде і під тиском наших воїнів, а з іншого боку тоді і різні сили в Росії поставлять питання про відповідальність Путіна і спасіння себе і усунення його з посади, можливо. Путін прожраховує спецслужби ці сценарії. Але який формат стримування? Нічого не працює. Як він там не пропонував різні варіанти і шантажі для європейських країн, країн НАТО, тиснути з агентуру на вищому рівні, щоб нас обмежити в поставках озброєння, техніки, фінансування. Оці ігри в політичному секторі різних країн, де вони підігрують проросійським силам, які проти підтримки України. Ну, це не спрацьовує. До кінця, тому стратегічний курс і країн НАТО, і Європейського Союзу чітко орієнтовані на підтримку України. І на довготерміново, скільки потрібно, як вони говорять. Тому в даний момент задіється, як правило, по той шантаж високого рівня для застосування ядерної зброї. Тому я передбачаю, що з більш ефективним успіхом буде йти шантаж високого рівня. Вони будуть переміщати ядерні системи
ближче, наприклад, до кордонів України. От баражувати біля країн НАТО, це, наприклад, підводні човни, стратегічні ракетні комплекси на морі, тоді шахтного типу будуть розгортати. І зрозуміло, така буде шантаж іти по всім напрямкам. Але чи буде реально, я рахую, що реально він не застосує точно, от тому що в даній ситуації по різним каналам системи йде попередження Росії, що це буде їхній останній крок, який вони здійснять, якщо вони будуть розгортати ядерну зброю за здатності. Зворотньо буде підготовлено і США, і Британія вже попередили росіян, і напряму Путіна, і відповідно Шойгу по лінії Пентагона і Міноборони, і по лінії розвідки Бьорнс, Нарішкін, що в випадку, так сказати, уже підготовки ядерних засобів до пусків, розгортання, бо нас або упереджені, або зворотній потужний удар. А це фактично знищує Росію. І я прямо знаю цих всіх керівників Путіна і його оточення, вони самобоївці. Вони розуміють, що це їм кінець. Але це дійсно величезна трагедія буде для всього світу, тому що може бути колосальна, так сказати, війна. На це ніхто не йде. І Китай, і Індія, ядерний клуб, вони різко проти. І це неофіційно висловлює жорстко Путіну. Недопустимі застосування ядерної зброї, її переміщення, розгортання. Тоді об'єднаються всі країни світу. Ну, чому? Тому що їм треба буде вижити навіть не тільки ядерний клуб, а всі, включаючи африканські, арабські, латиноамериканські, які сьогодні займають таку начебто більш нейтральну позицію. Там нейтралітету не буде, тому що питання буде стоять відносно з них самих. А тут уже питання буде жорстко. Світ об'єднається навколо глобальної загрози. Чим більше шантажувати буде, тим більше буде об'єднатися весь світ проти Путіна. Пане Миколо, щиро дякуємо за те, що долучилися. Дякую за вашу аналітику. Це був Микола Маламуж, генерал армії України.